Добрий день, я Олександра Клітіна, журналістка «Київпост». Сьогодні з нами боєць ЗСУ, позивний «Стоун». Він тільки що приїхав з Бахмуту, де зараз відбуваються бойові дії, така найгарячіша точка зараз. Добрий день. Добрий день. Чому ви вирішили піти захищати Україну? Я знаю, ви досить відома в нас в Києві людина, ви працювали в правоохоронному комітеті Верховної Ради, такий відомий мандрівник екстремальний. Чому ви вирішили піти захищати Україну? Не піти захищати Україну, свою рідну землю, я вважаю, це просто неможливо. Якщо ти українець, якщо ти справжній патріот своєї держави, якщо в тебе тут сім'я, рідня, я вважаю, що навіть питання не повинно стояти, йти захищати чи не йти захищати. Друге діло, захищати можна по-різному. Можна захищати, будучи журналістом, як ви. Можна захищати, будучи волонтером. Можна захищати бійцем ЗСУ. Можна захищати, ремонтуючи техніку. Або волонтерити, допомагати тим же ЗСУ, або допомагати тим же звичайним людям. Це все вклад у велику нашу перемогу. А багато депутатів з Верховної Ради, чи ви бачили? Чи так, взагалі? І в Краматорську, і в Бахмуті, і в Слов'янську, і в Дружковці, і інших населених пунктах гарячих. Я вважаю, саме найгарячіші зараз на Донбасі бої. Я бачив депутатів як народних Верховної Ради України. Не був здивований, а навіть мені підтвердили тим, що вони справжні мужчини, справжні патріоти і захисники нашої держави. Велика кількість депутатів місцевих рад, районних рад. Всі вони так або інакше мають відношення до ЗСУ. І вони знаходяться на передовій. Це навіть не третя там лінія, не знаходяться непосередньо в Бахмуті, я бачив, в Краматорській, в Слов'янській. По всій лінії вже активної фази війни вони знаходяться там постійно. І я за них дуже гордий і радий. Слухайте, ви мене здивували, що наші депутати зараз воюють на передовій. Це достойно. Скажіть, будь ласка, у нас просто тут в Києві взагалі мало інформації, що відбувається. Я бачила, що цей Бахмут, Пісків, Шойгу вже там по 7-8 разів вже вони там взяли. Там Росія наступає, чи наші наступають? Яка зараз ситуація? З березня йде сама найактивніша фаза за всі 8 років, спочатку, як називали, конфліктом. Насправді це війна. Вони атакують кожен день? Чи атакують по 3, по 5, по 7 разів ходять в атаки. Несуть величезні втрати. Величезний ресурс людський росіяни втрачають там. І в живій силі, і в важкій техніці. Росіянам мотивують. Віддав сина в армію, отримав ладу каліну. Але ми їх все відбиваємо, і всі ці закиди російського там командування, і Шойгу того, якого вже, напевно, не знають, куди діть, бо йому тільки оленів пасти, він же у нас оленевод. Він там, я бачу, він там в мохі там розбирається, в грибах, там щось, рибу ловить. Наша йому та війна була непонятна. І він подумав, що Україна це буде для нього легка прогулянка, і ще якась там заслуга в його кар'єрі воєнній. Але українці показали, що ми нація переможців, що ми будемо бити їх до кінця. І в них особливо успіхів там немає, я вам так скажу. Це все пропаганда. Ми там стоїмо на тих же самих практично рубежах, яких і були в 2014-2015 році. А зараз, якщо піде більш активно і вже масово ленд-ліз від наших західних партнерів, що вже відбувається, будемо звільняти і Донецьк. І там багато наших українців, які насправді, я бачу, як вони нас чекають. Є багато, які на їхній стороні. Але є українці, за яких ми там і воюємо. Ми не просто воюємо за територію, ми воюємо за людей. А скажіть, а скільки людей приблизно залишилось там в Бахмуті? Приблизно 25%, я так вважаю. І вони просять нас відтіля ні в коєму випадку разі не виходити. І багато мені пишуть теж, що ви ж тільки не кидайте Бахмут, ви ж тільки не кидайте наш Бахмут. Тому що для нас це Україна, а для російських, непонятно яких збройних збродоформувань, це навіть я не знаю, що вони там складають, це зброд, якісь ЛНР, їх ЛНР і ДНР офіцерів, знаєте, як називають в переговорах?
одноразові. У них навіть немає толком позивних і звань. Вони для них ніхто. А це наші люди, просто задурманені пропагандою. І їм, я думаю, рано чи пізно прийдеться все-таки міняти свій погляд, ті, що остануться живими. Ми можемо давати не просто відсіч, а ходимо регулярно в контрнаступи. Зараз вже є такий переломний момент в цій війні. Ми вже ходимо в контрнаступи. Як на Донецькому, я вже за Херсонський напрямок взагалі мовчу. Там ми їх б'ємо і займаємо кожного дня нові і нові наші українські села, містечка. І це потім виліться в загальний обсяг такого перемоги і в загальний обсяг такого об'ємного фронту, де ми витискаємо їх. Розумієте? А скажіть, от які потреби, перш за все, це все-таки зброя, правильно, для нашої перемоги? Тяжке озброєння – це гаубиці, танки, артилерія ствольна. Ну і, звісно, нам би ще більше хаймерсів, панцергаубиці німецькі, і іншу зброю, яку нам поставляють наші західні партнери. Вона є, вона працює, її ніхто не розбиває. Це все фейки, вкиди. Там наскільки грамотно все построєно, що я вам кажу, заявляю відповідально, ні один хаймерс не постраждав. Знаєте, є такі? Тільки дерев'яні. Дерев'яні горять. Воно їм подобається, як воно все горить, вони бігають, суетяться. Це дерев'яні. Ті хаймерси, яких називаю Optimus Prime'ами, вони працюють чітко, по цілям і роблять свою справу. Ви кажете, що артилерії багато атакують. Чи використовують вони зброю, заборонену конвенціями? І чи страждають цивільні люди? Чи багато загиблих, поранених? Чи надається їм там допомога? Що там в цьому плані відбувається? Значить, вони масово використовують заборонену зброю. І фосфорні, і свої оці сонцепьоки, некеровані бомби. Некеровані бомби – це ФАП-500, ФАП-1000, це по тонні. Це некеровані бомби, які скидаються з величезної висоти. Він не бачить цілі, він просто кидає по общому квадрату, де знаходяться прості люди, села, міста ті ж. Вони просто кидають їх на голови мирним, військовим, немає значення. І від цього дуже багато гинуть і мирних населення, і діти гинуть, і жінки, і люди і похилого віку, і молоді. Всі попадають. Чи траплялися якісь цікаві чи кумедні випадки протягом вашої служби? Їх дуже багато. Розкажу крайній. Частина цього попала в сюжети вже на телебачення і телеграм різні канали. Наш танчик добре працював. Ця армія оленіводів почала тікати, і вони не кинули одну із БМП, навіть ні разу не вистріливши. Ми їм не дали цього шансу. Вони кинули з повним БК. Вони покидали свої кальсони, вони були в зимній формі. Повністю зимня їхня форма, ця болотною, яку їм розробляв оцей Юдашкін. Це просто вже сміх. І вони тікали в спідню. У мене є, а всю цю форму ми забрали і передадимо музею зараз. У нас от працюють російські батальйони, тут російська опозиція, якийсь збройний центр спротиву організовує Укр-12. Чи можуть росіяни воювати з росіянами, фактично зробити там революцію? Чи підтримуєте ви це? Якщо це насправді по-чесному, а не політичний проєкт, то я в цьому підтримую. Я вважаю, що всі, хто за Україну, я не проти. Але якщо це щиро, від серця, і люди вмотивовано готові поїхати і воювати. Ні, так вони там воюють, здається, теж на Донецькому напрямку. Так, є. Вони на всіх напрямках є, ці хлопці. І я вважаю, що вони жалілися, що їх по 100 разів там арештовували. Це було, їх постійно ложать. Така суть війни, і я вважаю, що все це рано чи пізно закінчиться. І тоді буде видно, хто є хто, розумієте? Сидітись не вийде. Хтось місяцями сидів за кордоном, зараз не знає, як повернутися. Просто беріть, допомагайте. Тому що в нас попереду велика боротьба. Це не закінчиться, як там хтось є один, його мало хто знає, там 2-3 неділі, є там одна людина, щось. Тобто це затягнеться. Затягнеться. Але ми переможемо. Я в цьому впевнений, я бачу по хлопцям, по мотивації.
ніхто нікуди не відступає. Всі дуже грамотні, вмотивовані і вже вміють воювати. Тактично. Ми їх перемагаємо по всіх. Вони не тактичні. Ну, як була ото Орда, така і осталась, розумієте? Це російська оленіводна армія, їх називають. Більш ніяких не можна. У них одна дорога. Додому, в мішку, або додому, до мами, або з піднятими руками до нас в полон. Тому я 10, 100 раз і 1000 готовий одне і те саме повторювати, що Україна переможе. Це такі наші і мрії, і прагнення, і я вважаю, що це ми зробимо разом. Добре, дякую вам дуже за інтерв'ю, перемоги нам всім. І дякую вам за службу, за те, що ви робите для нашої країни. Дякую вам теж.